Ризик інфікування гепатитом Б зростає під час війни. Вірус викликає як гостру, так і хронічну форму хвороби печінки та може призвести до цирозу або раку печінки. Як захиститися? Один із способів – три дози вакцини, яку вводять немовляті з перших днів життя. А потім ще дві дози протягом 6 місяців. Вакцину можна отримати у будь-якому віці після консультації з лікарем. Профілактика – найкращі ліки. Захистіться від вірусних гепатитів під час війни.